Комітет вже розглянув, чи ще 1 червня прийняв рішення щодо основи прийняття законопроекту. Це стосується 104 тисяч жінок, які дійсно отримують пенсію меншу, ніж за прожитковий мінімум, але мають стаж, необхідний для призначення пенсії понад 30 років. Зараз, 1 грудня, вони отримують 1022 гривні, а прожитковий мінімум – 1247. Потреба на 2017 рік – це буде понад 300 мільйонів гривень на рік з бюджету Пенсійного фонду. Якщо ми запропонуємо включити до порядку денного, то ми і розглянемо це питання. Це краще зробити вівторок, щоб у нас була можливість розглянути і в другому читанні, і прийняття цього законопроекту в цілому.